Львівська опера їде до Чернівців. «Безумний день» або «Весілля Фігаро» Моцарта зіграють служителі львівської мельпомени перед чернівчанами 28 червня. З журналістами зустрівся генеральний директор і художній керівник львівської опери Василь Вовкун. Він розповів про найцікавіше. Василь Вовкун приїжджає до нашого міста як на батьківщину свого творчого становлення. Він служив у Чернівецькому театрі до 1989 року, а тому тут його завжди чекають друзі та спогади. Це місто ніколи нас не забуває. Моя дружина теж народна артистка України, Лідія Вовкун, вона теж тут зіграла дуже багато головних ролей. Тут я теж, так мовити, відбувалось моє становлення. І тому «Безумний день» чи просто опера, яка приїде сюди, це є насамперед данина вдячності Буковині, чернівцям, друзям, колегам, найтим, які вже спочивають на тому світі, такі як Янушевич, Міхневич. А це буде дуже таке тісне спілкування. «Безумний день» або «Весілля Фігаро» зіграють 28 червня у Чернівецькому театрі. Василь Вовкун розповів, що у Львові ця постановка постійно збирає аншлаги. А завдяки цікавій інтерпретації традиційного сюжету, вік глядацької публіки значно помолодшав. Це молодічна вистава, вона досить еротична, оголена. Тому тут є багато таких інтриг. Розказати про роботу дуже важко, а Фігаро сюжет всюди в марше знайдете чи в інтернеті дуже легко. Але кажу, наша історія зовсім не відображає той банальний сюжет. Він складніший. Сучасні костюми і пластика, яка виражається у танцях, мінімальні декорації і мінімальний одяг – ось новації, які не дають виставі звільнити місце у репертуарній афіші львівської опери. Та й сама афіша вистави досить цікаво виглядає. Ця афіша дуже багато говорить про що. Ви розумієте про те, що це не буде якась нафталінна історія про те, що там про Фігаро чи там про це. Це буде про красу людських відносин, коли вони вільні і коли вони гармонійні, і коли щось їм заважає, вони будуть на цьому шляху ламати все. І тому це абсолютно сучасна історія того, що нам запропонував Моцарт, а ми пішли, так би мовити, за ним, власне, за його свободою, і витворили свою історію про кохання. Квитки на «Безумний день» або «Весілля Фігаро» можна придбати у чернівецьких театральних касах. Василь Вовкун радить поквапитися, адже у Львові за 10 днів до вистави традиційно вільних місць вже немає. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».